вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт-привіт! Мене звати Оля, і сьогодні ми дізнаємося ще трошки цікавого про те, що нас оточує. Минулих занять ми дізналися про очі і вуха. Сьогодні ми дізнаємося трошки більше цікавого про язик. Отже, язик. Він допомагає нам говорити, а також основне, він допомагає нам зрозуміти, якого смаку те, що ми їмо. Отже, намалюємо його схематично. Десь так. Вважалося, що кожна ділянка язика відповідає за якусь певну рецепцію. Рецепція – це сприйняття. За якийсь певний смак, який він може відчувати. Вважалося, що кінчик язика відповідає за солодке. Тут у нас буде цукерочка. Схоже на цукерочку? Непевно, але солодке. За солоне відповідали зони, такі невеликі ділянки, з боків, недалеко від кінчика. Тут у нас буде сіль. Вже допишемо, що там солодке. Також ми сприймаємо гірке коренем. І всі спеції ми сприймаємо ділянками, які знаходяться трошки вище. Гостре. Чому я кажу, що ця теорія абсолютно не відповідає дійсності? Річ в тім, що люди почали питати себе, чому ми відчуваємо смак лише якихось 100 років тому. І коли вони проводили різні досліди, їм здавалося, що якісь певні смаки вони відчувають краще тими чи іншими ділянками. Ви можете повторити цей дослід разом зі мною зараз вдома. Найбільш дієвіший він, якщо у вас є якийсь помічник, такий собі експериментатор. І ці експерименти можна тоді проводити над самим собою. Для цього мені знадобилася сіль, цукор, суміш перцю і лимон. Кожна з них відповідає за якусь певну начебто ділянку, але за якийсь певний смак. Отже, в нас є, нагадую, сіль, цукор, перець і лимон. Що ми будемо з ними робити? Ми будемо просто їх куштувати і старатися максимально сконцентруватися на те, які відчуття ви відчуваєте і якою частиною свого язика ви відчуваєте це. У мене є дерев'яна паличка для того, щоб я могла набирати трошечки сипучих предметів, продуктів. Насправді їх не потрібно дуже багато, вам потрібно чисто скуштувати і зорієнтуватися. І пипетка для того, щоб я могла вкрапити крапельку лимонного соку собі на язик. Отже, почнемо з цукру. Почнемо з солодкого смаку. За теорією, ми маємо відчувати його кінчиком язика. Але ми не будемо чинити так хитро і класти його одразу туди, тому ми покладемо його собі десь на середину язика, просто щоб скуштувати і щоб він гарно поширився. Солодко. Але якщо задуматися, то насправді цей цукор відчувається не на кінчику. Він відчувається скрізь, тому що кожна цукринка заповнює ваш рот, перемішується слиною, і вам солодко повністю. Хоч це триває і недовго, згодно. Можна було й трошечки довше. Тому ми можемо викреслити цю тезу, що цукор лише на кінчику. Я б замалювала червоним абсолютно все. Сіль. Сіль допомагає дуже нам збагатити смак нашої їжі. До чого б ви її не додали, ну, окрім, певно, торту, вона відіграє ідеальну свою роль. Як би мені не хотілося її куштувати, все одно я хотіла б зрозуміти, чи відчуваю я цей смак лише цими ділянками, чи відчуваю я його так само, як цукор, усім язиком. Отже, невеличкий шматочок. Солено. Чому б це? Отже, що я можу сказати? Я думаю, ви це підтвердите також, якщо ви робили це вдома або будете робити ввечері, що сіль відчувається теж не боковими цими ділянками язику,
а усією поверхнею. Оскільки я ще мала необережність покласти його на кінчик, тепер у мене увесь кінчик язика палає оцим солоним смаком. Тому було б добре, обов'язково зробіть розумніше, ніж я, візьміть щось, щоб запити. Наступне візьмемо гостре. У мене є суміш перців. Будьте з цим обережні, тому що якщо ви покладете велику кількість, ви зробите дуже неприємно собі. А ми з вами експериментуємо, тому нам не потрібно великої кількості речовини для того, щоб провести дослід. Тому я візьму буквально кілька невеличких гранул для того, щоб просто скуштувати і переконатися те саме, якою ділянкою я відчуваю цей смак. Отже, вперед! Гостро! І, як би я сказала, оскільки я поставила його близько на центр, то гостре я відчуваю цією ділянкою. Прямо в центрі воно в мене палає і купа вогню. Дійсно, візьміть побільше води. Хоча гостре, до речі, краще запивати молоком. Воно тоді нівелює це печіння і зменшує його. Отже, гостре в нас точно не тільки по боках. Оскільки гіркого в мене немає, ми повернемося до кислого, яке я чомусь тут не відзначила, але воно знаходиться між зонами соленого і гострого. Кисле. У нас кислий лимон. Для того, щоб дістати з нього побільше соку, щоб я могла набрати його піпеткою, я трішки його помну. Тоді мембрани, ці перетинки, трошки зруйнуються, і ви побачите, як сік краще витікає на поверхню, тоді нам буде простіше набрати його піпеткою. Якщо ви не маєте піпетки, ви можете вичавити його в чайну ложку або вичавити одразу собі у рот. Кому як більше подобається. У мене є піпетка, тому я заодно нагадаю, як ми нею користуємось. Для того, щоб щось нею набрати, ми спочатку натискаємо, а тоді набираємо з того місця, звідки в нас має бути якась певна рідина, сум чи розчин. Отже, і ми бачимо, як бульки з рідиною просуваються вгору піпетки. У мене є трохи лимонного соку, який я щойно вичавила сама. І я зараз куштуватиму цей лимонний сік для того, щоб зрозуміти, якою ділянкою язика я його відчуваю. Хоча я досі відчуваю ще, як пече у мене після перцю. Отже, кисле ми сприймаємо між солоним та гострим. Можливо, у вас так і вийде. До чаю було б те, що потрібно. І, як я вже говорила, у нас кислота сприймається так само усією поверхнею. Тому ця карта смаку абсолютно не відповідає дійсності. Чому ж люди так думали? Річ у тім, що коли люди почали запитувати себе чому і почали експериментувати, а ці експерименти краще робити з заплющеними очима, і ви можете не знати, що саме вам дають, тоді, я думаю, ваші батьки погодяться вам трішки допомогти для того, щоб ви краще сприймали це. Вони відчули, деякі з них, що смак сприймається краще тією чи іншою частиною язика. Чому так? Рецептори, які знаходяться на всій поверхні язика, вони розміщені більш-менш однорідно, але коли смак потрапляє на ту чи іншу ділянку, коли якась певна речовина, яку ви їсте, потрапляє на ту чи іншу ділянку, вона відповідно подразнює там більшу кількість рецепторів, і тому ви краще сприймаєте той чи інший смак тією чи іншою ділянкою. Можливо, досліди були проведені так, що ці смаки потрапляли краще туди. Сподіваюсь, що кожен з вас проведе цей дослід вдома і зможе написати чи розповісти іншим, як саме ви відчуваєте смаки. Можливо, у вас ця карта буде зовсім іншою. І, можливо, у вас солодке опиниться десь ближче до кореня. Можливо, кисле переміститься на кінчик язика. А, можливо, гостре буде, як і у мене, палати просто посередині. Обов'язково запитуйте себе, чому. Чому я це відчуваю? Чому я це бачу? Як це відбувається? Тому що наука покликана дати відповіді на ці запитання. І, можливо, на одне з важливих питань науки рано чи пізно знайдете відповідь саме ви.
Проекспериментуйте з рідними і поділіться своїми враженнями. Можливо, у вас вийде зовсім інша карта. Дякую за увагу!